права постраждалих від збройної агресії, дітей, ветеранів війни, полонених, судочинство, дотримання соціальних, економічних та інших прав. Про основні напрями роботи Уповноваженого з прав людини за 2022 рік звітували в Ужгороді. За 2022 рік до Уповноваженого надійшло понад 42 тисячі звернень. Переважно звернення надходять з соціально-економічних питань, звертаються особи з числа внутрішньопереміщених осіб, уразливих верств населення, що стосується дітей, велика кількість, то що зараз в нас виникли нові виклики, пов'язані з вторгненням Російської Федерації на територію України. Ось викликів дуже багато. Це не лише статистика, уповноважений реагує на кожне повідомлення, вживаються відповідні заходи. Майже 5 мільйонів українців стали внутрішньо переміщеними особами. Майже 8 мільйонів перебувають в інших країнах. Закарпаття прихистило понад 350 тисяч переселенців. Це 10% від населення області. Серед них чимало вразливих категорій – діти, особи з інвалідністю, похилого віку. Станом на 22 червня 2023 року у 14 областях працює у нас регіональні працюють координатори зв'язків із громадськістю, які здійснюють ці моніторингові візити. Здійснено 434 моніторингових візити. Найчастіші проблеми – затримка по виплаті. Також в МКП зустрічалися часто такі випадки, коли особи з інвалідністю, які були заселені в МКП, не мали належних умов проживання, тобто не мали відповідних засобів для реабілітації. Це як візочки, так поручні душових, ну і інші. Не кожна особа з числа ВПО знала про те, що вона може звернутися до відділення фонду з підтримки осіб з інвалідністю. І цей фонд на державному рівні безкоштовно забезпечує таких осіб засобами реабілітації. Доступ до правосуддя внутрішньопереміщених осіб. Активно допомагають родинам військовополонених та безвісти зниклих захисників. За 2022 рік з російського полону повернено майже 1600 осіб, з них 128 – цивільні. Щодня приймаємо людей в обласній адміністрації, передаємо інформацію на Київ, працюємо з поліцією, працюємо з військоматами. Також тісно працюємо із Андрієм Крючковим по прав людини і щодо повернення військовополонених. Ущемлюють їхні права, їх і збивають, над ними проходить фізична наруга. Навіть і є не тільки вбивства в зоні конфлікту, де проходить бойові дії, також люди і також проходить самогубство, тому що люди не витримують таку надругу над собою. Окрему увагу приділили функціонуванню експертних рад при представнику Уповноваженого Верховної Ради України з прав людини в Закарпатській області. Вперше створено експертну раду з числа правозахисників, громадських, неурядових організацій. При представнику Уповноваженого, до складу якої включено і мене, ми працюємо з біженцями, шукачами притулку, особами без громадянства та внутрішньопереміщеними особами. Організація називається «Регіон Карпат-Мійка». В Закарпатті започатковано пілотний проект щодо документування осіб без громадянства Ради Європи, який є умовою, виконання якого є умовою для вступу України до Європейського Союзу. І ми є виконавчими партнерами у ВКБ ООН, і ми будемо цей проект імплементувати спільно з іншими громадськими організаціями та урядовими установами. Проєкт має на меті документування осіб без громадянства, каже Роман Бігунець. Згідно з даними Ради Європи та медіаторів, у Закарпатті таких майже 3 тисячі осіб. І цю ситуацію планують виправити.